Бо кітне я, та й коли кітне несть, хоч куди. Ну, а десь був у Вароші не позвонив вісьми. Я думав на фотках, ось ти май читали. Читали сме взагалі у садику, на телефоні сме се включали. Осінь туркать у двері, дурної лізе у день, у депресії, нашуть воспалення. Здоровлічко. Сіо, йовно, по добро, здоровлічко і так далі. Низьки сме у Варшаві. Прийшов маленько у гості своєму Цимборові. Як тебе звати? Іменно ім'я. Як ти казати мав? Ігор, а каже не Гоша. Ігор. Ну, бо я доста недавно дізнався, що звати тебе Ігор. То всі так. А чого Гоша? Сетя теж видав всі. Сеня всі не звідав, ось що Гоша всі. Гоша, бо, коротше, батечко у нього москаль був, та є десь із Росії. Та се не так. Казав не Гоша, я не пам'ятаю, коли його бачив. Дітваком дома. Та казав не Гоша. Та так се приліпило на нього, та хлопці на вулиці не фурт так казали, та тепер так не фурт усі кажуть. Ясно. І це стало вже так твоїм... Друге ім'я. Нікнеймом. І нікнеймом, ну. Просто люди, які мене будуть никати, може не в курсі, но Гоша, крім того, що всякі дурниці на TikTok знімати, він ще і музикант. Будуся прятати, лиш коли буде бити, посеред неба грім, будуся прятати, лиш коли буде бити, посеред неба грім. Може так поїсти? Ну, то грубо сказано. Грубо? А я дуже грубий челяник. На інструментах не знав грати. Ну, я дуже грубий челяник, та можу ти грубо поїсти, що ти музикант. Чесно, я думав на фотках, ось ти май читали. В смислі? Май з грубий, типа, ся. Ну, дякую. Виділо не все так. Та я ся просто знав фоткати, знаєш, ти просто береш телефон та цякі з долі. Знаєш, ось на нього никав. Та тут і складка на бороді видко була. Та я зато бороду пустив. Я теж. Мамка ми фурт каже, ось збритвай ту бороду, тож уста ще нормально, а бородати то та домак не парує. Ось стариття, ні? Айбо по факту я і так визирав доста май молодого єм. Согласен. А крім того, є в мене така чудна біда, знаєш, кітяцяк голову назад загинаш, то тут у мене другий подбородок такий видко. Так я за нього й казав. Як ото також, я сухий гетріска, а другий подбородок у нього. Непорядок. Може в тебе кожа гумійова. Кожа гумійова. Ну, як це так, в принципі, стало, що ти і мив за деяку музику? Як це таке зачало? Бо я тям люкою знайшов би тут ті твої кліпи, гинде всі в хащі записані. Всі в хащі, не жадне мало, ну. Я лишу пару відкликувань такої під відео, там знайдете. Знайшов їм було тут і відео, то було так живо, так файно, дуже ми ся були полюбили. Іменно під гітару? Ну тут і там у тебе була ціла серія таких. Що у тебе за Цимбор? Коник, це що? А ну будете його видіти чи ні? Не знав. Що то за комах? Поїсте нам щось. Коротше, з нами третій чувак тебе. Чи чоловіка, не знав. Ну, та якось я дістав від тому. Коротше, як? Все не се любило реп слухати. Видів по телевізорі, там якісь там співають, читають. До мене дуже перло так, брейкданси, то все. Та й тут щось ми вирішили із Цимбором та із сокласником попробувати теж щось таке робити. Була у вас така читава банда? Було у нас раз троє чоловік. Мій сокласник та ще один чоловік на 2 роки, добре пам'ятаю, менший від нас. Там раз типа таке, там щось, текста, звісно, вже такі доста слабенькі, примітивні були. Читали сме взагалі у садику, на телефоні сме се включали мінус. Так, як ти поїсти? А всі так починали, видав. Не знав, це тямиш, є таке, теж ходило, знаєш, по телефонам у кінці 2000-х із Майдана група.
банда теж. То та, що Ющенко так співали? Це Не, якраз із села Майдана, з Міжівського району. За сіно? За 5 часів рана. 5 часів рано я йду косити сіно. Хоч це ниш не видно та ногами, ступай сміло, ділянка моя. Чув йому, то чув, То теж, видко було, що цяк теж на телефон просто начитувало, та й готово. А ми просто, включали си мінус на телефоні та репетірували ми. Кожного був дараб який текста, і кожен там по порядку, там, я свій куплет зачитав, так, за мною там, символ один, далі другий. І починали ми, звісно ж, модно читати на руську. По-руська, я ще й по-руська не знав говорити, там десь говорить, це я казав, це наоборот, коротше, не знав їм правильно ті слова говорити. Що доста не чудно на ті роки. Да, далі помало з часом та навчаємося нормально, вже по-руськи читати. Далі помало на українську перейшов із часом. А далі помало вже я поняв, що там мені не треба ні в то, а треба мені по-нашому чесати. Файно. Бо кокіть не я, та й коликіть не низ. Слухай, і це дуже добре впою, кокіть не я. Бо я, в принципі, звідаємося руно то саме. Кокіть не я. Да, бо тепер мало людей таких, що хочуть все сохранити, культуру свою. Може їх не аж так і мало, або не знаємо за них. Бо я теж давно не знав. Так, бо, в принципі, не глядалися. Не глядалися, правильно. Є таке. Я досить ганьбливий, не пхався, хоч куди. А десь був у Вароші не позвонив вісьми. Ганьбливий ти один. Не було часу, та не подзвонив їм. Бо я серйозно цілий день їм був, там до Цимбора прийшов, я із Києва був, він там жив місяць, півтора, та в гості до них прийшов. Та я як їм прийшов туди, та був у них десь до 4 годин, а далі пак їм пішов на маршрутку там останню. Коротше, ти знаєш, як у нас тут на Закарпаттюся добирати, що біг побив, коротше. Не возіться на автобусах. Не возіться на автобусах. Так проблематично, правда, Никий. Низько зрано як їм сюди йшов. Просто би сте розуміли ситуацію. Прийшов їм на автостанцію, було 9 годин рано. 9 годин рано. Це, навіть я приб'ю, а то 5 часу рано і сиди у тій пісні. Я так рано вже не вставу. Я так рано вже не беру вставати. Прийшов їм на автостанцію, кажу, мені на Іршаву, кажуть, через годину май скоро. А то було ще й май пізно, через годину, та у 10:40 їм лише рушив сюди, та кіком се віз. Мало більше 2 години. 2 години, десь мінімум треба. Мало більше 2 години. То ще добре, що ти ще не впили 3-й раз, ось ще почекайте. Ще почекайте. Але і кілька раз таке було, що кажуть просто, автобус не прийшов, беріть білет, та з цим білетом сядете на тот, що буде через 1:30 години ще. Всяка де у мене було, я прийшов із Львова 2 тижні тому. Прийшов спеціально, пілували ЖД вокзалу, бо встиг на автобус по некоєму розписанню. Приходжу, вроді є, все, має бути, автобус стоїть, пішов, кажу, і ще на совість, дай не насись, автобус, що там стоїть. Добре. Дараний білет, уходжу, дав ту цидулу, тут уникайте, вам не насись, вам через півгодини. Кажу, пане, вам того, пак просив насись. Чекав півгодини автобуса, приходить той автобус і не заходить на платформу, іде десь. Чекаємо ще 10 минут, пішли ми касам. Того автобуса не буде, автобус се поламав. Стоять передня 3 чоловік, та кажуть 2. Ще дала білети. 3-му каже, вже не є і насись, ще треба чекати. Мене вже колись кипіло, кажу, пана вам того, давайте не геть, гроші на ті білети. Іду геть на вулицю, та з вулиці се скорше доберу. Так і було. Пішов йому танковий, 5 минут там постояв, чоловік не став. Та це ще добре, що люди стають, знаєш. А в нас є в люди таке, знаєш, що люди сюди, коли ганьблять машину спирати, бо як ото їм щось треба від когось другого, знаєш, треба їм помочи. Тепер ще й час такий, вроді машин тільки много, або мало ти стане по факту, кицяк поникати, типа. Ти не будеш пробувати спирати, та ніколи не стане. Ні, я тепер не спирав, а ставник, типа.
Ага. Ну, типа, махнув не головою, типа, така. Або контакт був, і ти махнув головою. А всяк, ну, коли як, да коли держу там руку, кой. Або всяк знав, що там біля танка, всяк знав ставати, типа, та... Або там точка. А всяк Там ви на точка, там вулиці фурт йшов і стояв, і треба по-любому махнути, бо не станете так ніколи. Або не порозумів, тобі щось треба. Може, ти просто десь може- шпаціруєш. Може просто любиш асфальт поникати, я не знав там. Тікли ми до маку. Утіклися. Так, і все нормально, всяк ся приказує. Всяк ся приказує. Да, жизненні ситуації. А що в тебе із Тік-Током тепер? Що то в тебе за фіглі такі? Бо виживеш, отося розлітат гетупі кулачі з капустою, це як тому? Кулачі з капустою. Чим не їв кулачі з капустою? Ну ж, виживеш, любиться то людям, аж никауться там. Видав із цвітного капусту. Я знав, пак я, типа, Інстаграм має веду, а Тік-Ток такий, типа, так іду плюс-мінус то саме, ну, деколи щось інше кое. Став щось їм вдома, сижу вже рік, ніщо не робити, та почав їм знімати відоси, якісь там вайни, туди-сюди і щось. Сидиш вдома, киснеш, Кисну, та й малося заставив, думав, малося хоч щось заставив зробити. Як вже починав, в принципі, вже було десь у 17-му році, бо їм зняв пару відосів, я пак то забросив був, пішов їм на Чехи. Та й щось я собі був подумав, то зняв їм десь 2-3 відоси. Та щось мало пішло, поїхало туди-сюди. Малося підписчиків появило, та думав, і так ніфіга не роблю, та хоч буду відоси які знімати. Хоч щось полезне, люди хоч посміються мало. І нас хотять і з'їсти. Нас тут гості. Посміються мало. Та і заєдно і наш язик мало має у маси продвинеться, бо я ся старав їм по-нашому фіглювати. І ніка у людям це той любить, в принципі. Та рекламіруй там і музику свою. Пак Як треба, але ж я щось то на музику маленько, так грубо сказати, підзабив. Лишився того? Не, ось лишаємося, ну щось їм дуже лінивий став, та щось ніяк не сяду, щось написав. Та все саме, та якось раз. А старі треки не вижу смисла дуже закидувати, так, як хотів, та чув. Ну, не знав. Піар-кампанія у тебе була досить слабенька, так ти повім. Так слабенька, бо самому на всі фронти маленько тяжко. То і піар-менеджером бути, і текста писати, і реп читати, і щось, і мінус включати. Піар-менеджер і це типа зайти у телеграму 2-3 чати зверечі своє відео. Це така робота піар-менеджера у тебе була, не? Так, по суті, там все треба, зайняти теж якось мать серйозно. Десь запхати, туди-сюди. Я, наприклад, свіжак. Є тепер Блат Мукачівський. Ну, чую. Та фуртим вижу рекламу на інстаграмові, там, сям. Так, бо їх там є мало моя команда, я так поняв. Там все займають спеціально мало мої люди, там роблять їм якісь прес-релізи чи що там, та їм у того пишуть тут дільно. Не самі вони же так то роблять. Так, я так чув, що і їхня вся банда так називають із-за того, що по блату. Що все так якось мутить в них. Ото ясно, бо я за другое кажу, кіть у тотося вкласти, та воно і вернеться. Бо я пак уже на інтернетові, там теж на твіттерові зустрічав других людей, які вже самі казали, йой, никайте, тут інтересна музика з Мукачева. Бо то люди, не яким я указав, а які на то натрапили случайно. Самі. Та й на тебе би натрапив. Та й буду я тебе піарити. Так треба щось, ну, я думаємо, щось нове замутити і вернутися віддав старому, що має тут гітару, бо то ніка має людям заходило. Ну, персонально мені тот формат доста любив. Воно було дуже живо, воно було якось таке... Я замітив, що наші люди не дуже люблять, не тяжко якось до нового і привикають, їм тяжко хтось якось все дає. Ну, а ще молодь плюс-мінус така має. А всяк типа та люди мають привикли щось таке мають. Тут гітарочку маєш послухати. Не знаю. Ну, допустим, читав би я під дабстеп,
То бо так не заходило, то бо маю одиниці, які слухали, що люблять, немає таку бурну, брутальну музику. А всяка май зайде, Тяжкий вопрос. А всяка май зайде, типа, висить май різнопланово. Мені ся так видить. Ну, мені ся то май любило. То якось має душевно, не звучить. Воно було живо, так купує. Може, споза того, що хащися знімало, та якась така атмосфера в нього була, айно. Май супокійно було, що там і теж потятка якісь співали. Та який ти самі так май любить, лиш не кажи ось світла, не. Бо то це всім і так любить. То це всім і так любить. І це ти тепер знаєш, оповіш ми, який ти ся май любить, кроме цього інного. Каже, я лиш то ти знав. Був доста інтересно переспіваний був цей віршик за, як це він кликав, чистота язика. Чию то Чухрана видав, не? Засмітили, як плава, наш язик чужі слова, вже трусаний будь-гова, вже башка не голова, памперсол біта. Тоже інтересно. Іменно під мінус, під гітару. Під гітару. Такий мало гереговий стиль. Ай. Така музика ми ся теж любить. То така має позитивна. Теж, кстати, на цій поляні було знято. Так і там, на тому місто? Не там іменно, а іменно на поляні. Світла не там біля криничка було, а й все тут на поляні. Що, чуєм, скоро йде жет? Ну, за Бугор. Та за який Бугор? Аде пару... Ту яде 2-3 груника, та й готово. Та й за границю, ну. Вже вниз мав йти. Чули сме таке. Лиш Тоня не пусти. Не, фігуру. Маємо, ну йти на Чехи вниз. Но малося не склало. Малося поїздка відклала на пару днів. Тут робити ніщо? Як то піст? Челядник, котрий щось хоче робити, то буде хоч десення роботу найде. Це ти хочеш поїздити, що ніч не хочеш робити? Так, я знав. А ти се і не глядав. Я се і не глядав. Ні, пак tu хіба, ну, ніщо. Чесно, не дуже в мене і бажання було глядати щось тут. Зайсе всі скабря, тож дома ніщо робити, мусимо втікати геть. Так, ну, як ти кажеш, ти можеш ще й знайти і роботу, або за ті копійки се і не дуже хоче йти і робити, допустим. Не, тут теперішній час. Бо знаєш, що ти си за ті копійки ніч не можеш дозволити, та не дуже і маєш дяку бажання йти на ту роботу щось робити. Так. А си думаєш, робиш місяць, то заробиш ті $200, а за ті $200 за тиждень спустиш. А місяць із часу на неї тратив би робити. Та який смисл у таких роботах? Ну, пакубо вже дуже прижало сильно, та ясно діло. Пішло би се і на таку роботу. Бо мусай. Та ти тепер... Просити не піду. Та ти тепер утікнеш на Чехи, обись заробив гроші, обись прийшов до мій бічувати ще рік, ні? Будеш сидіти та далі крутити відео. Віддало, знаєш, щось буду думати вже вдома. Дав би Богу би хоч так. Щось буду думати вже вдома, бо вже би я не дуже бігав туди-сюди. Треба вже остепенити. Та щось вдома придумати та крутитися. І білка в колісі. Дав би Бог. Бо було так. Ну, я тобі красно дякую за бесіду. І я файно подякував, бо ж покликали стеняв всі ефір. Ну, слухайте Гошу на ютубові. Гашана. Всього. І на інстаграмові, і ще всяде, контакти на нього лишу. Музика в нього є файна. Фіглі такі собі. Зараз минуту. Ну, пак то я на любителя. Так. Добре. Красно дякую. Будьте здорові, сокутіться, майтеся. Саме закарпатський трек, саме закарпатський реп, саме закарпатський леп, саме закарпатський, саме закарпатський трек, саме закарпатський реп, саме закарпатський леп, саме закарпатський, фінтом словами, гей футболіста лото, фігруву над нами, гей биня плеснуло лопату.